Отже, друзі, сьогодні 9 серпня, з вами знову така каратель от, з радісними новинами. Я, також, як і ви, дивлюсь інтернет, дивлюсь новини і переживаю за наш наступ під Харковом. Тому не буду дуже вас обнадіювати, там, що там і як. Я там теж переписуюсь, перезванююсь з хлопцями, які там в цьому приймають участь. От ситуація розвивається поки що дуже хорошо, тому я, щоб не злазити, не буду якось там дуже її коментувати позитивно, в тому сенсі, що звільнені міста, звільнені, звільнені населені пункти, вони не являються самоцілью для нас. По-перше, головна мета всіх цих операцій це знищення ворога і знищення його техніки. Бо місто, як взяли, так можемо і втратити. Але якщо ми знищили багато техніки, багато... Особового складу, живої сили ворога, то навіть якщо вони ту техніку почнуть знімати десь опять з консервації, то за речаги тих танків нема кого буде посадити. От, тому о, теж я. Зараз не хочу там строїти якихось ілюзій. Як воно буде, так воно буде. За тиждень ми будемо зна знати вже якийсь результат, і в черговому блозі за тиждень я щось прокоментую, як воно там відбувається. Бо наразі в даний момент ще ситуація, хоч і позитивна, не, але вона досить заплутана. Там да, наші хлопці контролюють кілька важливих населених пунктів. Вони вийшли на Куп'янськ, вони звільнили. Кілька важливих таких населених пунктів, типу той ж Балаклеї. Але ми не знаємо задум нашого командування, тому що гадати, як воно буде далі. Тобто, можливо, там ще є багато сюрпризів, про які ми не знаємо. І можливо, наступ поверне в якийсь інший бік, і це буде такою ж несподіванкою для ворога, як і цей наступ. Тому тримаємо кулаки за наших хлопців. От і за тиждень я думаю, ситуація вже проясниться, і тоді можна буде щось уже там підбивати якісь там робити висновки там, і святкувати. По ситуації на півдні, Значить, ситуація теж досить заплутана. Чому? Тому що я не знаю задумів командування і не знаю, як її коментувати. Наразі ми кожного дня добряче таких кусаємо. Значить, Порушуємо логістику. Я бачу, як працюють наші РСЗВ, як працює наша артилерія. Я бачу, там, то, що хлопці там, на дрони знімають. От, бачу там, як палає техніка в посадках, бачу, як там взагалі горять позиції, щось там вибухає, там, щось детонує, там, кудись там розлітаються ракети. Там. Це все дуже добре. Е, наразі е, я е, раніше там завжди старався приліпити якийсь ролик, то, що знімалося дронами. Нашими хлопцями, але наразі зараз мене попросили цього не робити, поки ситуація якось не проясниться, не вирівняється. Чому? Тому що ми хоч і затираємо там, координати, там, і інше, Але ворог тож не повні дебілий, і вони інколи там, можуть позиціонувати, де це, що, це і як це. От. Наразі є одна ще хороша новина. Е, мої там друзі, е, кілька підписників вже знають, що ми втратили було, наш суперкоптер, який там, купили за півмільйона гривень. Але ми змогли його знайти, змогли його витягти, і наразі нам його вже даже відремонтували. Там була така цікава ще історія, коли ми звернулися до людей, які там ремонтують коптери. Нам назвали суму біля пів стоїмості цього коптера. Але знайшлись якісь добрі феї з Києва, які самі нас знайшли, перезвонили і сказали: хлопці, висилайте на Київ, ми його зробимо. От і вони його зробили за кілька днів за таку мізерну, ну суто символічну суму, що я навіть не знаю, там що це якесь чудо. Отже, хлопці, дуже вам дякую. Вам. Я не знаю, як ви нам зекономили там величезну купу грошей. Ви зекономили нам дуже багато часу, і вже сьогодні коптер теж працював цей. От, щоб ви зрозуміли, е підари, ну ми їх по-іншому не от, Кацапи. Вони зараз не шкодують ракет на наші коптери безпілотники. Якщо вони бачать там матріс, або фурію, або лелеку, по ній стріляє все, що тільки можна. Вони тори і буки не жаліють, бо вони знають, що якщо пролетіла лелека або з'явився матріс, почне працювати наша могутня арта, почнуть працювати паладини, топори або Цезарі, і буде геть погано, тому вони стріляють всім чим завгодно. Я бачу інколи там старти ракет. От, спочатку не міг зрозуміти, куди вони пуляють. Потім, коли хлопці сказали, що там втратили фурію, там то я зрозумів, що це вони луплять по нашим е, коптерам. Значить, е, коли з'являються байрактари, е, вони їх теж буває, що бачать, то те пво, яке вибали, вони підтягують там звідкись ще. От по байрактарам летить все, але вони працюють. Тут мені ще задали одне питання, що колись навесні, коли виходили ще квітневі, мабуть, випуски блога, я все чекав, коли ж все заквітне, коли там все зацвіте, і коли почнеться зеленка, щоб тоді хлопці почали працювати з зеленки і ворогу стали вже на переливки. То мене питають, чому ми не працюємо. Друзі, ну я вже відповідав так. на це питання. <кій> Мої фізичні кондиції зараз. Погіршилися, тому я зараз займаюся зв'язком, займаюся транспортом і безпосередньо у бойових діях ну, наразі зараз не участвую. Есть, це вже десь біля місяця. От. Це нічого не означає. Завтра буде необхідність. Я точно так же опять, візьму гранатомет або джавелін і піду точно так же в окопи, або на машині буду з джавеліном їздити, як і це було в березні. Та в квітні шукати там ловити ці танки. От. Але наразі зараз я особисто е не приймаю участі. але наші хлопці працюють. Я не можу показувати ніякі відео, щоб ви зрозуміли, це все буде тільки після війни. От. Але якась частина наших хлопців одразу пішла спецназ-ГУР е головного управління розвідки. Я з ними спілкуюсь постійно, я з ними на зв'язку, і я ними просто пишаюся. Е коли закінчиться війна. Війна. Почнуть знімати фільми, писати книжки про цих хлопців, бо кожний вихід нашого спецпідрозділу якогось, це цілий сценарій для фільму. Тому зараз я не можу це ніяк прокоментувати, але щоб ви зрозуміли. Оці всі екси, коли вбивають колаборантів, коли там устраюють якісь там вибухи, стріляють, ріжуть там ножами, як цю витворка Ковальова. От. Це працюють в не партизани, це працюють спецназ ГУР. Тому що партизани в нас є, але вони здебільшого нам поставляють, постачають інформацію. Бо для того, щоб вбити ворога, треба ще й мати спеціальні навики. Тому тут не, немає ніякого секрету, гідери це теж знають, що заходять наші гурівці і кого треба, ліквідують. Тому, друзі. Я не можу там озвучувати ніяких фамілій, там що, але я можу озвучити позивні, бо вони нічого не означають. Тому я хочу передати дуже велику подяку і сказати, що я ними дуже писаюся. Це мої друзі, це черепаха, це скін, це твердий, це скіф, це чечен. Тобто, друзі, ви ж мене дивитесь, тому ну, пам'ятайте, я дуже дорожу вашою дружбою, і я дуже вами пишаюся. Наразі я от зараз знімаю цей ролик і мене ну просто розпирає від новин. Я перед тим як записувати черговий якийсь кусочок, опять продивляюсь цю ленту новин. Дивлюся, що мені там прислали друзі, дивлюся, що з'явилося там на власних лентах. от. Тому ну, зараз у мене така просто радість, я не знаю, як її вам виразити, передати. Ви бачите, що я посміхаюсь постійно, тому що новини все більше і більше радують. Тільки що я прослухав, поки готував цей кусочок, чергові перехоплення з яка там паніка, яка там істерика, як ці там всі... Ну, Воєнкори, кацапські, там всі ці коц, там цей Сладков, що вони там брешуть, яку вони там несуть несенітницю. Дивіться, друзі, як би це все не відбувалося і чим би воно не закінчилося, я думаю, закінчиться воно з нашою перемогою, навіть не впевнений на 100%. Але наразі психологічну перемогу і психологічний злам. Вже ну надійшов, Тобто ми вже психологічно їх перемагаємо. Да, нас не вистачає ще зброї. Так хотілося б там 300 абрамсів та 300 паладінів наразі завтра отримати. От хотілося б, щоб А 10 літали над головою, та Ф-16. Поки що цього нема. Але дух наш незламний. Тому я дуже впевнено дивлюсь вперед. І коли чую, як вони там зараз валають про допомогу, як вони там починають там вже. Прощатися з рідними та близькими. От. Ну, мені їх не жалко, але хочеться якось дати, якщо вони дивляться мене, одну пораду. Дурні, просто кидайте зброю і здавайтеся. Тому що ми не ви, ми не знущаємося над полоненими, ми не стріляємо по мирних місцях, містах. Тому е, здача в полон це гарантія життя. Вас все одно потім кудись вернуть там, вашу там срані рязані, бо ви тут нахер нам не потрібні. Нам треба визволити своїх хлопців, азовців, тих, хто попали в полон. Тому у вас нема вибору. Тобто просто здавайтеся в полон і все. Після того, як наші війська зламали першу та другу лінію оборони під Харковом і дійшли до Балаклії, ворог почав обстрілювати Харків. Причому просто почав жахливо стріляти по житловим кварталам. на Ну, не розбирає куди. Я подивився ці відео, які там виставляються, і всі мене питають, чого ви не стріляєте по їхніх містах, чого ви не відповідаєте. Чого там той же Белгород, який знаходиться в там, досягнення ну, вообще, якої нашої зброї, чого його ще не стерли з лиця землі? Друзі, це не має зовсім ніякого сенсу, щоб ви зрозуміли. Тобто за всі ці злочини вони рано чи пізно будуть відповідати. Якщо ми будемо робити такі злочини, ми останемося без західної допомоги. І війна ще затягнеться бог не наскільки. До того, це не ну зовсім немає ніякого сенсу. У нас і так всі ці боєприпаси вони нам на вагу золота. Витрачати їх на цих ублюдків, там на цих зомбі-ідіотів, там на, на, на цих критині ну просто нема сенсу. То тобто, Ну це абсолютно безполезно. Тобто воно нічого не дасть ні в якому плані. Вони Нічого не зрозуміють. Тобто вони можуть тільки ж зрозуміти все наоборот, бо вони ж інформацію черпають з інших якихось там тих от, джерел. Тому вони нічого не зрозуміють, це нічого не дасть. І те, що ми там вб'ємо 200-300 тих цивільних, воно тільки нашкодить нам. Тому не питайте мене, чому ми не стріляємо. Не стріляємо, тому що ми люди, а вони виродки. Друзі, на останок я хочу подякувати нашому побратиму Богдану з Києва, який опікується нашим підрозділом ще з 15-го року, коли ми воювали ще на Гнутова. От, і потім, коли ми переїхали на станицю Луганську, він до нас приїжджав у гості неодноразово, допомагав нам дуже. От зараз хочу вдячити йому дуже Богданчику. Я не знаю, як тобі висловити свою подяку за цей автомобіль. Тепер і я вже став з колесами. От і це для нас дуже така велика допомога. Також хочу подякувати друзям. От не буду всіх перечисляти, хлопці не обіжайтеся, але тим, хто допомогли мені з ремонтом цього автомобіля. Бо все ж таки машині 20 років вона тут була трохи така. Потрьопана, зараз її хлопці на СТО зробили. От, і не зважаючи на те, що вона там десь там ще ржавенька, все там, але це таке. Вона їзде і вона нам дуже буде у нагоді. Особливо ще хочу тричі подякувати тим, хто поздоровив мене з Днем розвідки 7 вересня. Я... І ще більше тим, хто ще й задонатив за це. Тому, друзі, дуже вам велика подяка. Ось такий в мене зараз з'явився автомобіль. От. Це такий Opel Frontera. От. Зробив тільки, переробив, що поміняв сидіння, бо сидіння стояли не з цього автомобіля і він був двохмісним. Зараз він повноцінний четирихмісним. Отже, ще раз дуже дякую вам. Отже, друзі, наразі буду закінчувати, бо вже темніє. На сьогодні новини всі вичерпані. Я сподіваюся, що за тиждень я знову буду з вами в ефірі і новини будуть ще більш радісні. Отже, чекаємо, тримаємося, і перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!